У національному експоцентрі презентували концепцію найбільшого спорткластеру в Україні. Перших відвідувачів вже цього літа почне приймати відкрита зона урбан-парку. Відкриття планують на День Незалежності. Які цікаві локації чекають відвідувачів вже незабаром, дивіться в сюжеті Наталі Макого. Будівельні роботи йдуть повним ходом, адже незабаром на цьому місці відкриється найбільший в Україні спорткластер. Будівництво урбан-парку, що є частиною спорткластеру, вже закінчується. Тут займатимуться вуличними видами спорту, зокрема паркуром, кросфітом і скелелазанням. А також будуть проводити танцювальні батли і медійні заходи. Разом з командою ВДНГ ми започаткували і розробили такий великий і унікальний урбан-парк, аналогів якому, я думаю, навіть в Європі немає. В Україні так точно. Він стане першою зоною майбутнього спорткластера, що почне приймати відвідувачів уже цього літа. І найголовніше, ми хочемо його здати в експлуатацію в першу чергу вже до Дня Незалежності. Усі об'єкти спортивного кластеру на ВДНГ будуть безбар'єрними. Загальна площа спортивного простору сягатиме 22 гектарів. Його особливість у тому, що всі локації зберуть в одному місці. Чому це унікальна історія? Взагалі-то скейт-парки, там, паркур-площадки, майданчики, стрітбол, вони ж є в інших країнах. Але це окремі локації. І ідея створити все це, зібрати в одному місці, під відкритим небом, бо це на відкритому повітрі, це саме українська історія. Інфраструктура передбачає бігові велодоріжки, локації для занять TRX, йогою, фітнесом. Будуть облаштовані зони із тренажерами, настільним тенісом, баскетбольними, волейбольними та футбольними майданчиками. Ще планується скеледром, зони для дітей, простір для масових заходів, найбільший в Україні бетонний скейт-парк та навіть басейни. Створення такого публічного простору – унікальна можливість для молоді проводити свій час по-іншому. Вони не будуть йти кіоски, купляти там алкоголь чи сигарети. Вони будуть приходити сюди, які будуть долучатися до іншого способу і стилю життя. Реалізація проєкту від ідеї до втілення зайняла всього 6 місяців. Закінчення будівництва планується у найбільші кілька років. Наталя Макогон, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».